У руках у Ігоря запчастини. З них планує зібрати портативну пічку. Днями з товаришем Сашко зробив її ескіз. На замовлення виготовили деталі. Це несучі боковинки, це фасад, це передня, це задня. Чоловіки починають збирати піч, а згодом приступили і до випробування. Йдемо пробувати. Ходім. Зможуть хлопці комфортно при малій кількості дров щось розігріти собі. Вже найближчими днями її чоловіки відправлять військовим, що боронять нашу країну. І це далеко не все, що навчились майструвати за час війни ці хлопці. От, то вона має змогу зачепитися там за міну. Боєць відкопує частину міни, чіпляє саму міну, відходить на безпечну відстань або в укриття і здьоргує саму міну. Такі розбірні металеві кішки Ігор майструє вже близько 3 місяців. Чоловік – інженер. Для нього це завдання не складне. Виготовляє і такі ялинки. Це коли прив'язуєш до шнурка, ти закидуєш на можливу відстань. Під час польоту ти маєш, під час того, як ялиночка впаде на землю, ти маєш вже лежати або головою, або ногами вперед, або в укриття. Ну, коли ялиночка пролітає ті всі розтяжки, ну, умовно, коли вони є, і падає на землю. Шнурок, якщо дуже ніжна проволочка, здьоргує розтяжку, або коли ти починаєш тягнути, то за допомогою от форми ялиночка і оцієї трикутної форми ці зубчики ловлять любу проволочку. І виходить, що боєць здьоргує розтяжку. Працює на замовлення військових, волонтерів. Фактично по собі вартості. А поки Ігор займається своїм завданням, в іншому приміщенні Олександр порається з бронежилетами. Робиться обрезинювання, протикульове оснастка і робиться декілька шарів матеріалу для того, щоб тримало кулю. Ми використовуємо балістичну сталь сертифіковану з Польщі. Зараз робимо балістичний пакет 4 класу. Він пройшов випробування, зараз знаходиться на сертифікації у Києві. Його війна розлучила з сім'єю. Своїх 4 дітей та дружину відправив за кордон. Сам з Харкова переїхав на Закарпаття. Наш дім знаходиться на північній Салтівці. Це той район, який з початку війни майже не припиняються його обстріли. Війна нас застала у Харкові, і перші вибухи ми чули самотужки. І самотужки щоденько збирали, евакуювали усіх наших друзів і виїжджали спочатку до Кривого Рогу, а потім родини вивозили за кордон, тому що діти не повинні чути вибухи. Це дуже страшно. Я думаю, що кожна людина, яка любить свою країну, має поступати також. Робити максимально все, щоб зробити нашу перемогу. У чоловіка є власний бізнес за кордоном, займається металевими конструкціями, тому йому легко вдається налагодити поставку балістичних плит. Його броня вже захищає не одного військового. Показує нам відгуки хлопців з передової. Смотри, сьогодні тестував твою плиту. Це розстояння 15, 25, 30 і 50 метрів. От. Попадання витримала на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 прямих попаданий, калібр не помню, по факту, але нету ні єдиного пробіття. Найкраща нагорода – це відгуки від наших хлопців. Працюють чоловіки ось у цьому ангарі. Його безкоштовно для роботи надав їм товариш Джованні. Чоловік італієць, який живе в Україні вже майже 30 років. Ну, я знаю Ігор роботив на мене як інженер раніше. І спрошу, мене треба місце, йди сюди, у мене мала роботу, зараз війна. І ти можна збіля, що тут і можна, як твоя. Тому я допомагав, коректировка. Так дружня команда навчилась виготовляти все, що у них замовляють військові, силовики та волонтери. Є тут і такі складні конструкції. Чоловіки вірять, що спільними зусиллями кожного в Україні знову повернеться мир та очікувана перемога над жорстоким окупантом.